Основна мета цієї зустрічі була відкритий діалог з громадянським суспільством, з експертним середовищем і презентація нашим експертам тих пріоритетних реформ, які ми плануємо на наступний рік реалізувати Міністерство юстиції, плюс тих результатів, які ми зробили протягом минулих 2 років. Тому що Міністерство юстиції багато чого зробило, але особливо про це ніколи не публічно розповідало. Тому що наше було завдання прибрати ті найбільші проблеми, які були в системі юстиції, з якими стикалися українські громадяни. Тому сьогодні ми визначили декілька пріоритетних напрямків реформування органів юстиції. Це розширення системи безоплатної правової допомоги, те, що стосується без виключення 8 мільйонів українців. Цей проект розпочав попередній уряд Яценюка, коли ми відкрили 100 центрів безоплатної правової допомоги по всій країні. Зараз ми плануємо зробити цю мережу практично по всім маленьким містам і охопити всіх, хто потребує такої допомоги. Друге – це реформа системи пенітенціарної, відбування покарання, яка є найбільш проблемною, радянською, репресивною в сучасній Україні. І це людська відповідальність кожного державного службовця провести там первинні кроки по реформі, щоб хоча б умови утримання людей, які туди потрапляють, були мінімально гідними, відповідали людським умовам. І на самостанок це децентралізація і приведення в онлайн-режим всіх без виключення сервісів Міністерства юстиції. Ми сьогодні анонсували, що в зв'язку з успішним передачею повноважень по реєстрації бізнесу нерухомості від Мін'юсту місцевим органам влади і нотаріусам, ми плануємо передати ще низку послуг, якими українські громадяни користуються. Це питання щодо одруження, отримання свідоцтва про народження, зміни прізвища до місцевих органів влади і до українських нотаріусів. І це фактично буде останнім блоком децентралізації в системі Мін'юсту. Ми повністю відмовимося від будь-яких адмінпослуг.